славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на кож завишк, а на сажень борода знає край і вздовж, і вшишки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймав той пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зелену горбочку спершу він людей приймав, потім сів у голодочку, світи голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже ох. Хоч би навіть ненароком, де є ох, промовив ти, знай, що вилізе в тебе оком, вариття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні, пишні кімнати, срібло злото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках в жупанках. Враз тебе там обморочить блиск і пахощі ціні, попугає заторочить приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить, в тебе рибка мовчага. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, борем Боже ворохнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються по зорі очкуваті, мов гаплишки такі вб'ються, як щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить не згоден, зараз тук тебе в лобок, якщо ти носить не згоден рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички жупанець, привітають, пошануть, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брама, під замком та під ключем, десь далеко хтось те саме озивається плачем. Спів на плащ відповідає, плащ на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жертиця, співом душу потіша. Та сумна ця темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків, сперш він має розрубати 77 замків. Вже мамка сказала, бридає,